Уникнути надзвичайних ситуацій, пожеж та травмувань. Напередодні релігійних свят прикарпатські рятувальники розповіли настоятелям та прихожанам культових споруд про основні правила безпеки під час святкування Великодня. Під час відвідування ми акцентуємо увагу на користування вогнегасника, переглядаємо шляхи евакуації із приміщення, шляхи під'їзні до храму, до будівлі культової споруди, а також повністю як стан забезпечення пожежної безпеки. Одним із тих місць, де нагадали про правила пожежної безпеки, став храм святого Кирила і Методія. Його настоятель Йосафат Бойко каже, під час літургії священники повинні розповідати вірянам про правила використання відкритого вогню у церкві. Ми розуміємо, що і ми, священники, є відповідальні за безпеку перебування людей у храмі, і також ми повинні і людям пояснювати, як поводитися. Тому цей інструктаж і для нас є дуже цінний. Як поводитися з електрикою, як поводитися зі свічками, з відкритим вогнем, як поводитися з вогнегасниками. Це ці моменти, які нам допомагають бути, скажімо, спокійними у часі зібрання людей на молитві у храмі. Гасити пожежі у культових спорудах, зазначає речниця ДСНС Христина Перцович, вкрай складно, адже більшість з них зведені з використанням дерев'яних матеріалів. Тому, щоб не допустити загорянь, подібні профілактичні заходи рятувальники проводять постійно. Складність гасіння храму полягає в тому, що, по-перше, храми в переважній більшості дерев'яні, вони старі. Крім того, вогонь дуже швидко поширюється через те, що дуже багато горючих матеріалів, тому потрібно залучати багато сил і засобів. Дуже часто є відсутність вододжерела на території самої церкви, тому гасити культові споруди надзвичайно складно. Загалом прикарпатські рятувальники провели майже 800 профілактичних заходів у культових спорудах на території області. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.